Добрий день, шановні члени круглого столу. Добрий день, вітаємо всіх учасників нашого круглого столу, який присвячений практиці конфіскації російських активів, проблеми і перспективи. Нагадую, що наш круглий стіл є третім в переліку публічних заходів, які ми виконуємо в межах виконання проекту «Російські активи як джерело відновлення української економіки». Перший відбувся 28 квітня, а другий відбувся 10 травня цього року. І от зараз ми приступаємо до третього круглого столу. Наш проект виконується за підтримки NDI і за фінансової підтримки Національного фонду демократії. І виконується громадською організацією мережі захисту національних інтересів. Нагадую, що на нашому столі ми раді вітати гостей з Америки, професора Чарльза, також гостей з Великої Британії пані Вікторію Кер, і також представників Павло Демчука, юридичного радника Transparency International Ukraine, також Сергія Варланова, адвоката, кандидата юридичних наук, голову Державної податкової служби 19-20 рік, Ярослава Юрчишина, народного депутата України, Олександра Лємінова, голова правління State Watch, Наталю Василечку, доктора філософії з економіки, адвоката, партнера адвокатського об'єднання Dexis Partners. І також Ярослава Сидоровича, якого вже представили, і Івана Городицького. Нагадую, що час на виступ 10-15 хвилин. Внизу у вас в нижньому меню є можливість вибрати кнопку перекладу англійську, українську, відповідно за вашим бажанням. І в нас є свій чат, куди ви можете записувати запитання. Як тільки вони в достатній кількості будуть накопичені, зразу їх озвучуємо і приступаємо до спільного обговорення. Для вступного слова запрошуємо Івана Городицького, який коротко в кількох словах окреслить результати нашого проєкту станом на 24 травня. Дуже дякую, Лідія. Іван Городицький, член правління Асоціації правників України. Від імені Асоціації хочу подякувати мережі захисту національних інтересів АМС за можливість долучитися до проведення серії цих заходів. Планується ще два, будемо раді бачити багатьох учасників там. Especially I want to say my gratitude to Victoria Kerr from Rogers United Kingdom and to Charles Szymanski from the Bielsk University and United States for joining this event as a speaker. So it's very important to have international vision on these issues. Як сказала Лідія, підбити підсумки, але враховуючи контекст, є бачення підбити підсумки не просто конкретного проекту, а десь чи розповісти про результати, точніше, а навіть проговорити результати загалом роботи, санкційної роботи з відшкодування збитків, яка ведеться Україною, і щодо якої безпосередньо що невід'ємною частиною якої безпосередньо є також і питання конфіскації і санкцій. Підбити підсумки, тут включимо презентацію, підбити підсумки хочеться в першу чергу тому, що буквально минулого тижня ми могли можна було констатувати, що минув рік від часу офіційної роботи над проблематикою відшкодування збитків. 18 травня Володимир Зеленський своїм указом минулого року створив робочу групу з питань міжнародних механізмів відшкодування збитків. І, власне, ми мали нагоду минулого тижня констатувати, що створений перший елемент цього механізму – саме реєстр збитків. Зараз про це поговоримо. Проте, тим не менше, це дуже важливий крок. Міністерство юстиції України, я бачив, є представники сьогодні на заході, зробили величезну роботу в цьому напрямку. Інші колеги з Офісу Президента, уряду. Проте,
Це ще не означає, що повний успіх відшкодування, оскільки найкращий механізм відшкодування він не може бути реалізований без фінансування цього процесу, тобто без виплати компенсації або забезпечення відшкодування у іншій формі – реституції, сатисфакції і так далі. Відповідно, ключовим джерелом розглядаються саме російські активи. Я зараз переключу. Якщо говорити про те, які очікування компенсаційного механізму, то чинні міжнародні механізми не підходять Україні, власне, через те, що всі вони в тій чи іншій формі не відповідають кільком критеріям. Жоден із них не є швидким. Імовірно, процес відшкодування для України і конфіскація російських активів, як ми зараз бачимо, теж не буде швидким. Це традиційно для міжнародної практики. З тих, що застосовані до України, не всі можуть бути реально виконані. Тобто, очевидно, що Росія не буде виконувати рішення Міжнародного суду ООН чи інших міжнародних органів. Росія не буде брати участь добровільно у процесі відшкодування. І в цьому контексті дуже варто наголосити, що десь недоречними є паралелі з компенсаційною комісією ООН щодо Іраку і відшкодування Кувейту і іншим країнам. Чому? Тому що в цьому випадку Ірак добровільно йшов на відшкодування збитків. В Україні і Російська Федерація, точніше, в найближчій перспективі неймовірно, що погодиться на будь-яку форму добровільного відшкодування. І саме тому слід і необхідно шукати інші альтернативні джерела забезпечення фінансування відшкодування, якими безпосередньо є російські активи. Україна веде дуже активну роботу. Я тут вже згадував роботу в Міністерстві юстиції, але на різних рівнях – міжнародному, національному, санкційному і в документуванні збитків залучена велика кількість органів виконавчої влади, судового органів, тобто є практика Вищого антикорупційного суду, про яку сьогодні буду розповідати мої колеги, в тому числі Наталія Василечко. І ця робота, вона фактично свідчить про зрілість, свідчить про те, що Україна і український уряд і свідчить про те, що Україна і український уряд розуміють всю складність питання і розуміють те, що слід вести комплексну роботу з різних сторін. Так, перепрошую. Український уряд і, власне, робоча група з відшкодування, вони розглядають, що цей міжнародний компенсаційний механізм має складатися з чотирьох елементів. Перший – це угода, яка забезпечить процедуру. Це спеціальна комісія, яка буде здійснювати розгляд, компенсаційний фонд і безпосередньо реєстр збитків. Реєстр збитків було створено згідно з рішенням Комітету міністрів Ради Європи 12 травня, а вже 17 травня в Рейкявіку було підписано відповідну угоду в рамках Ради Європи, до якої вже долучилися 43 країни і Європейський Союз. В майбутньому цей перелік має і повинен розширюватися. І стратегічною метою для України на наступний рік найімовірніше є те, щоб забезпечити, що учасниками цієї угоди буде не менше половини від членського складу Організації Об'єднаних Націй. Це дозволить говорити вже про певну визнану легітимність. Цей реєстр, зараз ви бачите його основні положення на сайті, було обрано його створення в рамках Ради Європи. Рада Європи висловила згоду на те, щоб цей реєстр функціонував і, в принципі, компенсаційний механізм будувався навколо неї ще в своїй резолюції від 26 січня 2023 року. І це було втілено в тому числі з допомогою значних дипломатичних зусиль. Україна матиме можливість в рамках цього механізму призначати, власне, виконавчого директора і одного з семи членів правління або рада, в залежності, як перекладати назву board. І теж елемент, який потребує окремого обговорення, напевно, не в межах сьогоднішнього заходу, але він є тим не менш важливий, це те, що юрисдикція цього реєстру поширюватиметься лише на збитки, скоєні 24 лютого або після цієї дати. Тобто те, що сталося до 24 лютого 2022 року, залишається відкритим, як це зробити. І як забезпечити ці права. І тут, власне, є оцей потреба в забезпеченні оцього victim-oriented approach, з тим, щоб ми розуміли, що не формальності вони не мають ставати на перешкоді для реалізації права постерпілих, постраждалих на відшкодування збитків. Тут ви бачите, є величезний масив рішень, в яких було підтримано Україну і створення компенсаційного механізму для України.
Рада Європи в цьому контексті є своєрідним чемпіоном, оскільки прийнято було справді великий масив. І як вона знову ж таки наголошувала у своїй резолюції 26 січня, це те, що той досвід, який накопичив Комітет міністрів, той досвід, який накопичив безпосередньо Європейський суд з прав людини в частині доказування, в частині оцінки шкоди, він може і має бути використаний на користь України. Так само було отримано підтримку з боку Європейського Союзу і Європейський Союз як організація, а також 26 його членів, за винятком, зрозуміло, Угорщини, вже стали сторонами угоди про створення реєстру. Є підтримка на з боку Організації Об'єднаних Націй, яка, щоправда, не зможе відіграти лідеруючу роль в цьому процесі через право вето Росії і Китаю на рівні Ради безпеки. Тобто це той механізм, про який зараз теж говорить, що слід реформувати. І також висловлювалася підтримка на рівні парламентської асамблеї НАТО. І вчора було ще одне рішення, яке, можливо, не прямо стосується відшкодування, але яке теж дуже свідчить про політичну підтримку з боку Північно-Атлантичного альянсу щодо забезпечення справедливості для України та українців. Також наші держави-союзники, вони роблять значні кроки на користь того, щоб створити ці механізми, які забезпечили конфіскацію російських активів. В першу чергу, то слід відзначити США і Канаду, які ще в червні і грудні минулого року створили відповідні механізми на рівні свого національного законодавства, які б дозволяли з підстав власне підтримки агресії Росії або участі в цій агресії здійснювати конфіскацію активів. Європейський Союз діє дещо в інший спосіб. Вони діють в той спосіб, що вони все-таки обирають шлях, щоб використовувати ці заморожені активи Російської Федерації як певний важіль тиску на Росію і щоб все-таки якось змусити Росію в той чи інший спосіб добровільно заплатити відшкодування. Це, можливо, ілюзорний підхід, але, як ми бачимо, ми рік тому не могли мріяти про F-16, танки «Леопард» і інше. Тобто ставлення наших союзників змінюється, стає більш реалістичним в плані постачання зброї, імовірно, воно стане більш реалістичним і в частині конфіскації активів. Сполучене Королівство, Японія вже теж починають певний рух на шляху до створення певних механізмів конфіскації і єдиною країною великих розпорядником російських активів, яка досі не озвучила, точніше категорично заперечує проти того, щоб конфісковувати російські активи, і залишається Швейцарія. Теж достатньо складно, але з цим слід рухати. Тобто Швейцарія вже був прецедент після Другої світової війни, коли вона теж не хотіла йти на конфіскацію активів нацистської Німеччини, але тим не менше певні кроки вдалося тут зробити. І також сьогодні ми будемо розглядати, коли Сергій Варланов буде говорити про можливі альтернативні способи, яким чином, можливо, окрім створення спеціальних механізмів або такого прямого вилучення, забезпечити конфіскацію російських активів. Оскільки, як я вже й говорив, що в випадку України саме російські активи, які зараз заморожені, вони, очевидно, найбільш реальним і доступним засобом для відшкодування. Тим не менше, ми не маємо забувати, що оці цифри, мільярди доларів чи певні юридичні механізми, це не є самоціллю, тобто їх отримати, їх забрати. Ключовою метою відшкодування є справедливість. І ключовою метою є справедливість для потерпілих. І саме оцей підхід, про який сьогодні теж буде говорити, знову ж таки, наша колега з Британії, пані Вікторія Кер, є надзвичайно важливим пам'ятати і забезпечувати. Коли ми говоримо, коли ми адвокатуємо на рівні громадських організацій, професійних асоціацій, уряду, ідею конфіскувати активи, це не означає, що це в першу чергу це не про покарання. В першу чергу це про повагу і захист жертв і потерпілих від російської агресії в Україні. На цьому дуже дякую за увагу і передаю слово модератору Лідії. Дякуємо вам за цікаву презентацію, яка дозволила нам в загальному уявити зараз стан справ, який в нас є станом на сьогодні. І now moving along to our session. Please welcome Victoria Kerr. Welcome to the next speaker. Thank you. Can you start? Yes,
Thank you very much. And thank you very much for the organizers for inviting me today. I apologize, I'm not speaking in Ukrainian, so I will try to go very slowly for the interpreters as well. So just by way of background to introduce myself, I'm a Scottish lawyer from the United Kingdom. And I'm working as a consultant for Redress, which is an international human rights organization based in London and The Hague in the Netherlands. And I also work as a consultant for the Asser Institute, which is an international legal research institute in The Hague also. For the past few years, I've been working on supporting national law enforcement agencies, judges, civil society organizations, and a number of actors in Ukraine on criminal accountability. But I've had a side interest in sanctions for many years, and I'm now working on a number of projects exploring whether assets can be confiscated at the EU and UK levels to support victims in Ukraine. So I'll be speaking from a UK perspective today, and I think has already been mentioned, compared to a lot of our other colleagues here today, I think the UK is indeed a little further behind on asset confiscation, which is unfortunate because there are a lot of Russian assets here. As you already know, asset confiscation is a highly complex process fraught with considerable legal hurdles. So in my work, we are trying to not only navigate these legal challenges of asset confiscation to suggest feasible legal routes in the United Kingdom, but also to adopt a progressive and victim-centric approach to consider also what other workaround options could be possible where legal routes are not yet adopted in the UK or can't be adopted. So I'll try to outline a few of the aspects we are considering. In terms of asset confiscation, I think we have to distinguish between state assets and the assets of private individuals and entities. So when we consider the right to reparation under international law, the legal basis for confiscating state assets for the benefit of Ukraine is relatively clear, in my view. Russia owes reparations to Ukraine. So the key legal hurdle is immunities. And there are a few ideas circulating on that, which I think we may discuss further today. So for example, whether we can enforce recent decisions of Ukrainian courts, which are lifting immunities, perhaps in a similar way to the enforcement of arbitration awards. Or whether action taken by executive bodies rather than courts would overcome sovereign immunities, and also whether there is a possible defense of countermeasures. We also have to consider whether there would be political will to confiscate state assets, if there is a risk that the same legal routes could be adopted against UK state assets abroad also. So in relation to private individuals and entities, for a legal basis, we've been considering inspiration from corruption-related confiscation routes, such as confiscating the proceeds of crime, or non-conviction-based confiscation mechanisms, which give public authorities the power to confiscate. In the UK, we have what's called unexplained wealth orders, which is a kind of version of this. The question is how we can use these inspirations to be extended to individuals and entities who are perhaps involved in human rights violations. So we think the Canadian legislation is very progressive in this respect. Here, the role of the executive is very strong. A minister can make a finding that an individual is involved in a grave breach of international peace and security, a gross violation of human rights, or corruption. And I think you can really see the connection to the sanctions criteria there. However, we believe that there could be legal challenges to this process because the role of the court is very limited.
as are due process considerations and human rights considerations in relation to the individual whose assets are being confiscated. So with all of this in mind, our organization is taking a progressive approach in the interests of victims. So we are also working to see if we can adopt or create a new legal basis in the UK to confiscate assets of individuals involved in gross violations of human rights or serious violations of international humanitarian law. So like the Canadian case, we see merit in connecting the confiscation to the sanctions regime. However, one thing to note is that in the UK, the sanctions criteria for individuals and entities is quite broad under our Russia regulations. So you can be sanctioned for being affiliated to the government of Russia, or also if you're involved in the destabilization of Ukraine or threatening the territorial integrity of Ukraine. So we still see a role for executive bodies. They could do initial fact finding in relation to human rights violations or violations of international humanitarian law, but it would need to go beyond what is already being done to list these individuals in the sanctions regimes, because the criteria is very broad. In our view, the court would need to have a more prominent role, and ultimately the decision on confiscation would need to rest with the court. We also have to consider due process guarantees. So we have been building into our ideas the opportunity to challenge both executive level decisions and court decisions at every stage of the process. And also in the UK, of course, we have to implement strong human rights safeguards to make it compliant with the European Convention on Human Rights and the Human Rights Act in the UK. And one of the most complicated aspects is making it compliant with the right to property under the European Court of, Convention, sorry, of Human Rights. In our view, the European Court of Human Rights has effectively stated that when considering the confiscation of assets, the courts would need to balance the public interest with the interests of the individual. So confiscating the assets would need to be proportionate to the public interest. And we are of the view that it could be proportionate to the public interest, because we view that the public interest would be financing reparations for victims in Ukraine. Given that redress has expertise in reparations, we think it is important to consider how this money will ultimately be used in the end. And I think some of these mechanisms have already been mentioned. Under the international law of reparations currently, it would be difficult, in my view, to argue that victims have a right to reparations from private Russian individuals or entities directly. But ultimately, there are several initiatives underway to deliver reparations, both on Ukrainian state levels and international levels. Some of these have already been mentioned. So we think the money could obviously go towards these initiatives. We also have to manage expectations, and there would be a policy shift in introducing a new legal basis in the UK, away from sanctions being a preventative tool for behaviour change towards an accountability tool. An aspect I also find interesting is how a process like this could interact with international criminal accountability. So for example, if a case was initiated against the same individual for similar conduct. So in the meantime, in the absence of a legal basis for asset confiscation, we're also considering workaround options. So can we use penalties from sanctions evasion to assist victims in Ukraine? And I think we might hear some more on this from US colleagues. But we in the UK would need significant improvement of sanctions enforcement. Also, could the tax or interest gathered on frozen assets be used? And I think there's some EU precedent for this happening. We've also considered a controversial option of
bargains, so where individuals could be delisted from sanctions regimes if they volunteer their assets for the benefit of victims in Ukraine. And also I want to highlight one final unique case we have in the UK, which is the sale of Chelsea Football Club, which was permitted despite Abramovich being subject to sanctions. And I think initially he volunteered, but then he was sanctioned anyway. But the UK declared that that money would go to Ukraine, and it's £2.5 billion. And last year they declared that that would be earmarked for Ukraine, but we've heard nothing since. So this is something we're working on. We're seeking answers from the UK government, and we'll continue to advocate on this as well. I think I've spoken too long, so I will stop here, but I'm happy to join the discussions today. Thank you. Thank you, Victoria, for your interesting presentation. And thank you for your work and for your experience for Ukraine. And now I would like to give the floor to the next speaker, Charles Szymanski. Welcome, Professor. Thank you. I appreciate the introduction and I appreciate being here. Thank you also Ivan and the Ukrainian Bar Association. I think, we all have to do our part, right? And maybe it's not on the front lines, maybe it's not holding a gun, but if we have skills at the legal area, it's great that everyone is here together trying to do our best to try to get justice and compensation for Ukraine. So I think it's a great idea to have this discussion. So thank you again for the invitation. My presentation will be a kind of a brief look at the situation in the United States and what could be done in terms of maybe delivering some of these Russian assets to where they're needed, to the victims, to Ukraine. And let me try to share my screen. And let's see if this works. Okay, I think it's there. All right. As Ivan and Victoria have said it much better than I can, there are some difficulties and problems within the public international law framework about how to get reparations, how to get compensation after a war or even during a war. And, before we go into the minutiae and the legislative initiatives that the United States has, I think it's important to step back and look at that. Generally, historically, we see that there have been reparations and there is a legal entitlement to reparations. But they also, if we look historically, they assume, a completely defeated opponent, right? In Germany in the First World War, and that created some controversy in terms of the reparations that they were supposed to pay and actually never really completely paid. And then the Second World War, it was a total defeat of Nazi Germany. Reparations in a sense were taken, especially from the Soviet side, from the Eastern sector. But that was a completely collapsed state with Nazi Germany. There were reparations for the other Axis allies, Finland, Hungary, Romania, and they did pay. There's a model for that, but I think the conceptual issue and I think everybody is realistic about that. If there is some kind of negotiated peace, and Russia is not completely defeated on the battlefield, I hope that that they are, but if they're not, would they ever agree? Would they participate in any kind of voluntary mechanism? Would they agree by treaty to give Ukraine reparations? How realistic is that? If they concede, if they withdraw from Ukraine, they give back the territory. What happens then? So I think we have to be realistic about what scenarios where Ukraine could actually get reparations, but notwithstanding those problems, I think we still have to work forward. And I think the pool of frozen Russian assets may give Ukraine some leverage in any kind of peace situation or negotiations to get some kind of compensation. If we look at, and Ivan touched on it in a second, I'm not going to go too much more deeply into it because I'm going to focus on American mechanisms.
There have been claims commissions that have had various degrees of effectiveness. And you know, if we look at even the Ethiopian Claims Commission, just a note about that, you know, as I remember that the claims almost canceled each other out. I mean, there may have been plus or minus $5-10 million on either side. So, you know, in a sense, it went through a process, but I'm not so sure one side or the other got appropriate reparations. And we look at the latest, you know, International Court of Justice decision about Congo. Again, you know, Congo did not receive what they should have gotten, you know, for various reasons, but they got a small percentage of the actual damage. So you know, there are issues. There's issues about countermeasures under international law. In the U.S., we've been talking about it. And, you know, it seems that the argument has been, yeah, you could freeze Russian assets, but that's as a leverage for them to stop their illegal activity to withdraw from Ukraine. And so that presupposes that you can't seize them and confiscate them and distribute them. You have to just hold them until a time when that leverage causes Russia to stop their illegal action. So that's not conclusive, but that's some of the thinking, at least from US international law scholars. So there's problems internationally, I think. It doesn't mean we have to give up. You know, Ivan and Victoria, they're doing amazing things, and other scholars, we have to go forward with that. But it's also, I think, vital to use some domestic legal opportunities to deliver some of these assets, to possibly deliver it to Ukraine. So in the U.S., you know, again, as opposed to international law, you know, if we do take legislative or executive action, I think it saves time over going through some purely international mechanisms and might, in fact, result in some quicker recovery for Ukraine. You know, as we've talked about, there's really two pools of assets, right? One is the seized sovereign assets or the frozen sovereign assets, more accurately. And then there's these, I'll call them the oligarch assets, right? You know, the Russian yachts and you know, homes in Sardinia and Monaco, those types of places. So there's two kind of pools of things maybe to go for under domestic legislation. You know, the oligarchs and seizing, you know, Russian yachts and you know, these toys of the super rich, it's really appealing. And, you know, I think it has maybe a public relations and maybe even a morale boosting effect, apart from the actual assets, the money that we could get. So I think it has some value, even apart from the dollar amounts or monetary amounts. But there, as Victoria raised earlier, there's a lot of legal problems with that. Additionally, maybe not insurmountable, but there are problems. There's opaque ownership. We have to link these assets to actual Russians connected to Putin and the regime, and you know, with shell corporations in the Caribbean offshore. It's you know, they have really good lawyers. It's sometimes difficult to do, not insurmountable, but it takes time and it's a challenge. And then, as we've talked about today, the due process considerations, you know, whether it be under U.S. Constitution on the 5th and 14th Amendments of the U.S. Constitution or European human rights law. Yeah, we're taking property without compensation, right? There has to be some fair judicial process in order to do that. And I think, just again, just generally looking at the U.S. constitutional law, this is quite difficult just to expropriate these people's assets, whether it be by the executive, and that's without judicial intervention, that causes problems. As individuals, I think they would have these constitutional due process rights, and they would have reasonably good legal claims, depending on the manner in which their assets were not frozen, but actually seized and distributed. That's the bigger problem in terms of a taking. Under U.S. law, I think it's okay to freeze these assets, but to take them, that's another question. The central bank assets are a bigger asset, the sovereign funds from the Russian bank. And I think that presents less legal problems, I think universally, but at least in the U.S. You know, where is the money? So with these two pool things, just looking at this is from a snapshot from
I think NBC News did it, you know, right when the war began, about the reported Russian sovereign assets. And if you look at it, I think the US is 38 billion. I've seen 39 billion also in other figures. The total, I think everybody's been talking about, is about $300 billion or $310 billion. And this was the estimate based on the last disclosures before the war from the Russian bank itself. So in the US, we could be talking about $38 billion in sovereign assets, although some people have suggested more. Lawrence Tribe from Harvard thought it would be up to $100 billion, but that seems to be an outlier. Oligarch assets, the Atlantic Council had a chart, which I won't click into with time, but it's on the slide, up to $1 trillion of all types of oligarch assets, $58 billion of which were reported frozen throughout, those countries who were actually freezing these assets, $9 billion in the form of yachts and homes, and $500 million to $1 billion in the U.S. Most recently, there was a case, got some notoriety of $5.5 million almost dollars seized from an oligarch that was given to Ukraine. As we talked about, these seizures are kind of related to crimes, right? I mean, they have to be, they're frozen assets from Russian oligarchs that are connected to Putin. But then in order to seize them and then distribute them back to Ukraine, even though there was some recent legislation in the US allowing the Department of Justice to directly do that, there has to be some underlying criminal activity. And that's usually the standard. It has to be a crime. And if it was used in furtherance of a crime, then legally the assets could be seized. And in this case, I believe it was these assets were under sanctions from 2014 in the initial invasion of Russia with Crimea. And so it did meet those requirements. But again, just keep it in context, 5.4 million, it's a drop in the bucket, as we say. It's important, we have to go forward, but I'm not so sure that's the answer. The bigger sum of money, the $300 billion, and in the US, maybe it's $38, $39 billion. Can the US just grab that and give it to Ukraine or do something else with it that would have a relatively fast benefit? I think it's possible, although the weight of evidence suggests under current law, there's some problems with that. There's a specific law. I mean, it's not so terribly complicated in the U.S., the International Emergency Economic Powers Act, and it gives the president of the United States the power to freeze assets as he or she sees fit in a foreign policy, in his or her foreign policy discretion, and to transfer these assets. So there was a case involving the transfer of some Iranian assets to a claims commission, surrounding the conflict between the U.S. and Iran, and the hostage of holding the embassy staff hostage. And the court said, yeah, you could do that. It's clearly in the statute. You could transfer for money to some kind of commission. The president could just do that as the presidential powers. There was some amendments to that law, and it also states that the president could seize assets, can confiscate assets, if they're from a state that's in conflict with the U.S. or that has engaged in armed conflict with the U.S., has attacked the U.S. in some way. And so if you look at that provision, that would suggest, well, there is a distinction. The U.S. has to be at war or in direct conflict with the country in order for the president to actually confiscate that and give it, and in this case, to Ukraine. So the argument is that, well, yeah, it's clear from the statute, there's two things, freezing and seizing, they're two different things, and the U.S. is not actively in a conflict with Russia, so they can't do that. That seems to be the majority view. I should just say that a strong minority view is that no, they can transfer. They can transfer it to some of the possible claims commissions that Ivan and Victoria were talking about. It's in the statute. They can transfer it. And so that could be possible under any kind of an aggressive interpretation of the statute. And then the other thing could be the president could say we are in a conflict with Russia
cyber attacks, other kind of election interference. This could amount to the definition of a conflict. And if the president declares it, then he could seize these sovereign assets and distribute them to Ukraine. It's a minority view, but that could be, I think, possible. There has been some proposed legislation to make it clear. The Asset Seizure for Ukrainian Reconstruction Act, again, these are proposals. They're not into law yet. Basically, one is to make seizing assets of Russian oligarchs a bit easier. There's another act, basically, to do what we just talked about, allow the president direct authority to confiscate these sovereign assets and transfer them to some kind of claims commission that Ukraine could recover for their damages. And then another proposal has been to simply eliminate sovereign immunity. I think Victoria talked about the problem of immunity. And in the United States, there's legislation that gives sovereign and foreign entities immunity. And there is the Ukraine Sovereignty Act. There's another been a proposal. Let's eliminate that. And then actually individuals can, who have suffered losses as a result of the illegal attack on Ukraine, they could go to the United States and recover from that fund directly. So in other words, legislatively remove Russian immunity. Again, hasn't been enacted, but that's a proposal. There is a thought, some scholars say that the US certainly can do that. There's no problem about it. And then the counter argument is, well, that would violate international law. That would violate, you know, United States obligations under customary international law to respect sovereign immunity. You know, to that, I would say, you know, the US has in the past taken strong positions, whether it be, you know, in military actions in the Middle East, drone strikes. There's been questions about international law being violated. There's been some cases where the International Court of Justice has said, hey, US, for example, you didn't give the right to a consul to some people who have been arrested under international law. Don't execute them. What happened? The US executed them. I'm not saying those were, you know, maybe good decisions across the board, but I think it's, you know, disingenuous to say, you know, to the US all of a sudden has to respect to the letter customary international law in the face of, you know, outright aggression and a need, you know, to take some action and to hold the letter, the US to the letter of customary international law on this point. So I think domestically it can be done. And I think that that would be sufficient under US standards, to legally make these funds available for Ukrainian victims. There's been, so what's stopping the US? What's been the counter arguments? Russia may seize U.S. assets, but, you know, again, I think most of the U.S. companies have pulled out. I don't know if that's a big concern. The bigger issue might be rule of law. You know, what does it mean? The U.S. is saying, hey, Russia, you have to follow international law. And so by the U.S. technically violating some customary international law, that might be counterproductive. Again, in my point of view, there's, you know, this is aggression that has not been seen since, especially in Europe, since the Second World War, that these are extraordinary times. And I think the US has to take action, at least send a signal, get this $39 billion. The president should confiscate it. To make it even clearer legally, the legislation should be enacted, allowing the president to do that, eliminate sovereign immunity for these Russian assets. And I think that would send a signal. As Ivan said, you know, look at tanks, look at planes. Someone has to break through first. Someone has to set a precedent. And maybe it's not the whole $300 billion, but with respect to $39 billion, there are means, there are lawful means under U.S. domestic law for the U.S. to get these assets and give them to Ukraine or to the victims. And I think the U.S. should do that to set a model. And hopefully Europe and other countries will follow through. Thank you. I appreciate it, the opportunity to speak with you. Thank you for your presentation, Charles. And you received some questions in our chat. Would you like to respond to it? If I'm done. Yeah, sure. I can do that. Or it's up to you and the organizers if you want me to respond, everybody to respond to questions at the end so I don't take anybody else's time. I could do that, or I could try to answer them now. It's really up to you.
Thanks. Зараз продовжуємо наші виступи. До виступу запрошується пан Сергій Варланов, голова Державної податкової служби, 19-20 роки. Прошу, пане Сергію, чи ви є з нами? Так, вітаю. Дякую за надане слово. Як дуже було корисно взяти участь у цій дискусії, послухати наших закордонних колег. Багато з, власне, з того, про що я хотів говорити, вже в тій чи іншій формі звучало, тому я буду трошки, можливо, швидшим, ніж планував. Я в межах Центру Дністрянського і в межах проєкту досліджую, власне, альтернативні способи відшкодування, до яких ми відносили традиційно національні, цивільні та кримінальні процеси, мирові угоди, або, як казала пані Вікторія, bargains, тобто домовленості певної, до певної міри, або добровільне врегулювання, так зване, можна так це назвати. І також це так зване похідне використання активів. Тобто це факт заморозки активів, він є на сьогоднішній день. Питання щодо їх використання. Тому, можливо, почну, власне, з цього питання. Воно було найменше продискутовано дотепер. Вказана ідея звучала приблизно півроку назад від Євросоюзу про можливе заснування фонду інвестиційного, в який будуть передані російські активи і, власне, доход, поки вони є заморожені, і, власне, дохід від функціонування цього фонду може бути на, ну, буде направлений на відшкодування шкоди, завданої діями Росії. Вказана ідея була відхилена спочатку, але мені здається, що певна потенція в цьому є, оскільки заморожені активи на сьогоднішній день фактично вони не використовуються, і вказані ризики права власності, ризики для країн, які мається на увазі ризики для країн, які заморозили такі активи, про які сьогодні говорили, там питання належної процедури, тобто вони всі є, питання їх відміни, ну, воно не стоїть. Стандарт доказування або за Європейським судом з прав людини, або всесвітній стандарт доказування у справах стосовно шкоди, він є, як до процедури, як і до суті. І питання стосовно репарації, існування цієї комісії, за, якщо ми беремо до питання незгоди Росії, ну і безумовно, ми не говоримо на сьогоднішній день про безумовну капітуляцію, тому використання цих коштів із наступним переведенням їх до України у тій чи іншій формі, ну, це не потрібно виносити за дужки і не потрібно ставити на цьому хрест. Наступне питання – це, власне, цивільні і, зокрема, податкові справи. Зокрема, у Німеччині є відома справа Алішера Усманова, яка, ну, не закінчується для нього. Німецький уряд продовжує проводити це розслідування. Німецький уряд визнав Алішера Усманова, ну, визнає Алішера Усманова податковим резидентом Німеччини з 2014 року. Відповідно, усі наступні його дії, у тому числі із передачі у траст активів, із продажу клубу частків у клубі «Арсенал», вони, німецький уряд, зокрема прокуратура, вважає оподаткованими на території Німеччини. Ну і відповідно з усіма, ну, наступними наслідками. Мені здається, що стосовно приватно-правових справ ми можемо бути
ми можемо бути свідками застосування цього підходу у багато яких справах, особливо на у континентальних європейських і американських системах права, в яких немає концепції нондомів, тобто не податкових доміцілів. Є така концепція у Великобританії, на Кіпрі, і там відповідно до іноземних доходів застосовуються певні спрощення, але у континентальній Європі цього нема. Тому, можливо, до приватних активів ми будемо бачити поширення цього підходу, якщо він буде успішний в Німеччині. Наступне питання – це, власне, кримінальні справи стосовно приватних осіб. Ми вже говорили про Малафеєва, але тут на сьогоднішній день ми спостерігаємо, власне, успішність справ стосовно порушення санкцій. Тобто це, можна сказати, похідні справи. Якщо особа, підсанкційна особа, ухиляється або якимось чином хоче обійти санкції, то відповідно вказане майно конфісковується. Ну і тут, як у американському варіанті, направляється до України. І стосовно добровільних врегулювань, також дуже мені імпонує підхід попередніх доповідачів, ну він це, скажімо так, common sense, такий здоровий глузд, юридичний, прописна істина про те, що суверенні активи і приватні активи – це є два різних підходи. Стосовно суверенних активів ми говоримо, власне, про імунітети і про це питання дій, питання великої політики, ну і питання економіки і фінансів, про це трошки пізніше. Стосовно приватних активів, звичайно, добровільне врегулювання санкцій взамін на кошти. Ми бачимо багато, як в Україні, починаючи з такої довготривалої історії Альфа-групи, та, яка фактично, ми бачимо, знаходиться у якійсь дискусії навіть з українською владою. Питання футбольного клубу Челсі і Абрамовича, його роль у різноманітних активностях, пов'язаних із процесами в Україні. Тобто на дистанції, звичайно, санкції застосовані до росіян, вартість майна яких оцінюється приблизно $1 трильйон, звичайно, не треба скидати цього варіанту із розряду робочих варіантів. Наступне питання, я би хотів, завершуючи, провести таку невелику інформацію, яка б спонукала нас до дискусії, це питання часу. Час стосовно прийняття механізму для відшкодування до України, він є критичним. На сьогоднішній день кількість активів суверенних і несуверенних, приватних, почнемо з суверенних, складає від різної інформації, оскільки Німеччина до кінця ще не розкрила, скільки активів російських тут знаходиться. Відома цифра – це $300-350 мільярдів. Ну, можливо, звучали цифри і $500 мільярдів. Приватних активів ми бачимо всього assets є трильйон, але заморожених не так багато. Тобто питання, що на сьогоднішній день ідентифікованих і заморожених активів є приблизно $500 мільйона. Шкода, яка була нанесена на сьогоднішній день Україні, за підрахунками Світового банку, складає $411 мільярдів. За іншими підрахунками там Єврокомісії, відновлення, причому не до того стану, який був до війни, а просто там умовно функціональне відновлення, коштує 250-300 мільярдів гривень. Рівень допомоги України з
становить на сьогоднішній день приблизно 200 мільярдів доларів. Тобто, мені здається, що ми треба брати до уваги, що ми на сьогоднішній день знаходимося у ще у точці балансу, у точці, коли кількість заморожених активів Росії дорівнює шкоді і дорівнює фактично тим коштам, які були надані Україні в, ну, як позика, не як грант, а як позика. Тому це питання таймінгу у цьому питанні також є критичним. Усі подальші, скажімо так, процеси, які можуть призвести до створення великої комісії до врегулювання, вони будуть потребувати вже для того, щоб вони були ефективними, активів, які є притриманими, говорячи мовою приватного цивільного права, і там замороженими, це мовою публічного права, їх вже буде не вистачати. І, власне, жертвоорієнтовний підхід, да, питання захисту жертви агресії, він буде під питанням, звичайно. І тому, завершуючи, я би хотів привітати усі ці здобутки, які на сьогоднішній день вдалося досягнути, у тому числі створення реєстру, але мені здається, що насправді у нас є не так багато часу для того, щоб починати приймати рішення. Дякую. Дякую, пане Сергію. Дякую, що з нами поділили своїми вихованнями, своїм досвідом і поставили акцент про таймінг. Так, він час найдорожчий ресурс завжди був, а зараз то, напевно, критично. До слова запрошуємо Наталю Василечку, доктор філософії з економіки, адвокат, партнер адвокатської компанії Dexis Partners. Пані Наталя. Доброго дня. Дякую за участь долучитись до дискусії. У своїй частині доповіді я, напевно, зараз трошки зміню акценти з міжнародно-правового аспекту виявлення конфіскації російських активів до внутрішньоукраїнського аспекту та зосереджуся на тих результатах, проміжних результатах дослідження, які були нами проведені саме в контексті виявлення певних теоретичних і законодавчих прогалин в існуючому зараз механізмі, який працює в Україні, на базі аналізу судової практики. Тому що зрозуміло, що найпростіше побачити будь-які недоліки чи прогалини, аналізуючи вже існуючі судові рішення, які є. Насамперед, варто зауважити, що взагалі вся процедура виявлення, блокування, ідентифікації і конфіскації активів – це адміністративна, а не кримінально-правова процедура, так? Хоча вона і схожа на неї і містить певні можливі ознаки. Це пов'язано з тим, в тому числі з тим, про що згадував Іван Городицький, що вся ця історія, так, вона не про покарання, вона про справедливість. Відповідно, були в Україні розроблені, створені певні окремі процедури, які можуть певним чином гарантувати, як ми виявляємо ці активи, як ми їх блокуємо і як ми їх конфісковуємо. Для того, щоб системно подати результати наших напрацювань, я стараюся типу хронології, тобто як це відбувається. Перший етап – це РНБО. Так? Це рішення РНБО, яке затверджується указом президента про накладення санкцій. Разом з тим, що цей документ є політично безпековим, так? Тому що він там ставить перший крок, є першим кроком для того, щоб показати, що саме цю особу, її активи ми надалі вважаємо підсанкційною. Цей документ також є юридичним документом, оскільки він накладає значні обмеження для власника активів і інших користувачів. Загалом, станом на зараз, вже з 2014 року, так, тобто з того часу,
і з наступних років, коли взагалі була практика накладення таких санкцій, в реєстрі судових рішень ми можемо знайти близько 140 справ щодо оскарження указів президента про проведення санкцій. Більшість з них є в закритому доступі, однак ті, які є в відкритому доступі, ми їх можемо проаналізувати і зробити певні висновки. Перший висновок – це висновок, що, в принципі, вони оскаржуються, так? Тобто зацікавлені особи звертаються до суду, застосовуючи своє право на захист, і оскаржують сам указ президента. Загалом, тобто практика зараз така, що більшість справ, які є відкриті, ми бачимо, що вони були провадження були закриті з різних процесуальних підстав. У 9 рішеннях заявнику було відмовлено в скасуванні санкцій. В одному з таких рішень позовні вимоги були задоволені. Якщо прослідковувати якісь тенденції, то можна перевірити, що суд перевіряє такі нюанси, як пропорційність, так і відповідність обмежень в демократичному суспільстві, що, в принципі, я зрозуміла, відповідає в тому числі практиці ЄСПЛ. Друге, що перевіряє суд, і що, в принципі, було причиною з підставою скасування одного з рішень, і що становить собою певну правову проблему, це відсутність в рішенні РНБО обґрунтування підстави накладення санкцій на конкретну особу. Це пов'язано з тим, в тому числі, що рішення РНБО на етапі його винесення, воно виноситься, як правило, на підставі певних оперативних повідомлень, в тому числі правоохоронних органів, і у ньому не розписуються так обґрунтовано підстави, якби це мало бути відповідності до законодавства України, що, звісно, в подальшому може стати підставою оскарження таких рішень. Якщо йти далі по хронології, то виявляється ще одна проблема. Тобто, якщо ми говоримо про перше, це рішення РНБО, яким визначається особа і належні їй активи, то важливим є те, що перелік активів не є вичерпним. Так? Тобто ми передбачаємо, що санкції стосуються всіх активів, які фактично зареєстровані на таку особу, а також на ті активи, якими вона фактично розпоряджається або може користуватися через третіх осіб, як фізичних, так і юридичних. Але оцей факт встановлення, так, цих активів, які фактично не належать особі, його потрібно встановити, ідентифікувати і зафіксувати. І тут, знову ж таки, є питання часу. Тобто, зрозуміло, що коли особа знає, що на неї накладаються санкції, але вона ще має в цей момент можливість якось обійти санкції, тобто відчужити активи, передати їх на користь там третіх осіб, якщо вони на неї безпосередньо не були зареєстровані, то вона цією можливістю скористається. І в Україні це не тільки питання, знову ж таки, сфери санкцій. Ця проблема існувала давно і завжди, навіть в звичайних юридичних кейсах. Тобто в нас немає відповідальності за умисне виведення своїх активів з-під проваджень, в тому числі з-під санкційних проваджень. В той час, як, наприклад, типовим є зараз для США, для Британії, в тому числі для ЄС, що сам факт намагання обійти санкції є порушенням сам по собі. В Україні, на жаль, такого чіткої закономірності немає. Тому далі у нас у ланцюжку є Мін'юст. Мін'юст є органом, який уповноважений ідентифіковувати так фактично ці активи, які належать під санкційним особам, і потім звертатися до позову до Вищого антикорупційного суду України відповідно з позовом про їх конфіскацію. Зрозуміло, що таким органом є Мін'юст, це досить закономірно і логічно, оскільки він має і відповідні доступи до реєстрів, доступи до інформації і уповноважений представляти цю частину інтересів держави. Однак, знову ж таки, тут є знову цей елемент часу, тобто між етапом подання позову, між етапом визначення особи підсанкційної і етапом подання позову може пройти час, за який певні активи загубляться, вийдуть з-під
впливу, і пізніше буде поставати питання, чи можуть такі активи бути конфісковані. Далі вже на самому етапі розгляду справ ВАКСом ми також вже можемо виявити певні закономірності і проблематику, яку, яка вже виникає. Так? Тобто одна з таких проблем – це захист прав третіх осіб саме в таких провадженнях. Оскільки актив, на який ми хочемо стягнути на користь держави, може належати не тільки, чи не повністю, чи не тільки, чи не в повній часті підсанкційній особі. Він може належати в певній часті також, наприклад, громадянам України, на які не можуть бути накладені санкції. І знову ж таки, вже існуюча на даний час практика ВАКС показує певні проблеми в цьому, як має діяти суд, чи накладати все-таки стягнення на весь актив, наприклад, на 100% корпоративних прав, чи виділяти відповідно частки активу, залежно від того, які частки володіння є в цій корпоративній структурі. І насправді це питання є досить складне, тому що в корпоративних структурах не завжди так, як воно є на папері, воно є насправді. У нас можуть бути номінальні власники, номінальні акціонери. Може бути навіть очевидним для суспільства факт, що певне розмиття часток було зроблено якраз на користь ухилення, так, уникнення санкцій, але це може бути очевидно для суспільства, але це може бути абсолютно не очевидно для законодавця, оскільки все-таки обмеження права власності – це дуже юридично чутлива тема, і будь-яке порушення прав, воно пізніше може бути оскаржене і захищене, в тому числі, наприклад, в Європейському суді з прав людини. Тому, підсумовуючи, варто зазначити, що зараз в Україні розробляється і частково напрацьований механізм, як ми виявляємо, як ми будемо конфісковувати ці російські активи. Але дуже важливо слідкувати за тими викликами, які ми вже можемо прослідкувати, в тому числі судової практики, і їх, відповідно, вводити їх регулювання, в тому числі в законодавчому механізмі. Дякую. Дякую, пані Наталя. Дякую за те, що окреслили існуючі ланцюги, так, українські, конфіскації українських, російських активів. До вас також є запитання у чаті, чи бачите його, від Павла Садохи. Бачите, пані Наталя? Бачу. Так, з Португалії. Павло Садохи з Португалії. Дуже дякую. Бачу запитання. Єдине, не дуже певне, чи це запитання до мене. Можливо, хтось з спікерів також захоче щось додати. Думаю, що такий механізм може бути запропонований, але, на мою думку, це більше питання все-таки внутрішніх механізмів тих держав, про які ми говоримо в розумінні проживання діаспори. Тому що внутрішнім українським законодавством важко регулювати виявлення російських активів на території інших країн. Пане Ярославе, ви хочете щось додати? Так, значить, тут важливе питання, ну, вітаю всіх, тут важливе питання – це виявлення активів. Надзвичайно важливе питання, тому що дійсно, яка кількість активів, особливо у російських олігархів, нікому не відомо. Відомо, що вони збагатились за 22-й рік, хоча в списку Forbes вибули певна кількість російських олігархів, але лише 10 їх залишилося, і вони збагатились на 152 мільярди. Тобто для них війна – це спосіб заробітку. І якраз з Португалії повідомили про те, що знайшли віллу мами Пригожина, виявляється, в такої людини бувають, в таких людей бувають мами, але в суді європейському санкції, які були на неї накладені, судом були скасовані, тому що вона ніякого відношення до свого сина не має.
Хоча ми прекрасно розуміємо, її вік 85 років проживання в Радянському Союзі не давало можливість їй заробляти гроші, по крайній мірі, поки був Радянський Союз. І це, очевидно, це криваві гроші її сина, на які він, відповідно, купив маєтки, записав на неї. Треба виявляти. Власне, діаспора може багато. Я думаю, що ми будемо полювати, весь світ буде полювати за російськими активами. Настане час, так як полювали за фашистами після війни і притягували їх до відповідальності. Так само буде тут. І мене особливо стривожила ситуація в Болгарії, коли була спроба замаху на генерального прокурора Болгарії, який відкрив кримінальну справу проти уряду за те, що уряд не блокував активи. А виявляється, в Болгарії півмільйона активів, які у власності росіян. Звичайно, це є різні росіяни, але зрозуміло, це не бідні росіяни. І це росіяни, які, ну, можливо, тішаться від тої війни, можливо, заробляють на тій війні. Це повинні вони відповідати за цю агресію, за цю війну, яку було розв'язано. Путін не сам один. Він має підтримку і мав підтримку, і має підтримку. І це найбільша проблема на сьогоднішній день, коли за рахунок пропаганди, за рахунок зомбування людей з одної сторони, а з другої сторони, що вони мають можливість заробляти на цих кривавих грошах, багатіти, і їм демократичні цінності не потрібні, коли вони мають заробітки. Оце найбільша прикрість. Тому дякую за питання, пане Павло. Будемо долучати діаспору і сподіваюся, спільними зусиллями ми зможемо це подолати. Я хотів ще сказати, до нас приєдналася Ірина Кирєєва з Міністерства юстиції. Власне, коли Наталя Василечко розказувала, то я хотів сказати, що краще було би від Міністерства юстиції почути, власне, що вдається, але я зроблю одну ремарку. На сьогоднішній день я розумію, що в Міністерстві юстиції треба збільшувати штат, збільшувати кількість людей, які працюють над конфіскацією. Тому що роботи надто багато. Її не просто в рази, її на два порядки більше треба робити, ніж зараз робиться. Хоча те, що ви робите, те, що вам вдається, достатньо нормально. 24 мільярди є в спеціальному фонді державного бюджету, який минулого тижня уряд вирішив давати в межах до 200 тисяч на компенсацію, на ремонти будівель. І це добре, що це вже зараз робиться. Але суми мали би бути набагато більше. Дякую. Дякуємо, пане Ярославе. Переходимо до нашого. Може, пані Ірині, дайте. Пані Ірина, мудра, чи ви є з нами? Добрий день. Не мудра, але Кирєєва. Я перепрошую. Добрий день, шановні учасники. Мене звати Кирєєва Ірина. Я працівник Міністерства юстиції і, власне, член команди, яка займається безпосередньо впровадженням міжнародного правових механізмів відшкодування шкоди, відшкодування збитків, завданих російською агресією. А також є представником департаменту санкційної політики, на яку, власне, і покладається реалізація цієї спеціальної санкції, стягнення активів підсанкційних осіб в дохід держави. Перш за все, я хочу подякувати за інтерес до такої, за зацікавленість до такої теми, тому що вона дійсно актуальна, дійсно потрібна. І ми розуміємо, що попри... Звичайно, ми не можемо порівняти людські втрати з... Я раз хотів... Я перепрошую, не чути? Там якийсь звук відключить, будь ласка. Мене немає, мене все добре. Добре, пані Ірино, продовжуйте. Я розумію, що ми не можемо порівнювати в жодному разі людські втрати
з матеріальними, але людям потрібно відновлюватися. Люди втратили, багато хто втратив все. Україна має відновлюватися. І головна ідея того, що за це все руйнування, за ці жахливі протиправні дії, грубе порушення міжнародного права повинен відповісти саме держава-агресор. Звичайно, що ми вдячні всій допомозі, яка для нас надходить, але ми повинні перш за все змусити агресора відповісти за свої злочини. І так, я хочу, власне, від імені всієї команди подякувати за вітання. Реєстр збитків створено, ми вже маємо перший практичний крок такий. Це вже практика, це вже ми відходимо від політичних заяв, які також отримати, хто працює з міжнародним правом, ви розумієте, що отримати навіть на політичному рівні таке підкріплення, підтримку, створення такого механізму – це вже великий крок. На сьогоднішній день почалися створення міжнародного реєстру збитків, і який планується найближчим часом, звичайно, запустити, де будуть зафіксовані збитки всіх категорій осіб, юридичних, фізичних осіб, держави Україна, вони будуть категоризовані за різними видами збитків. І, власне, також цей реєстр міститиме саме докази, підтвердження доказів настання такої шкоди. І на ньому це вже ті заяви, які ми на сьогоднішній день чуємо, що збитки великі, збитків багато, руйнування там неймовірні, ми вже зможемо їх порахувати і, власне, показати цю цифру, більш-менш оцінити, зрозуміло, що по тих там, де вже є доступ до територій і де люди можуть надати ці докази. І наразі, знову-таки, зрозуміло, що реєстр – це тільки початок роботи, надалі триває робота над впровадженням власне самого механізму компенсаційної комісії, компенсаційного фонду. Хочу дещо уточнити, поправити спікера, що ця комісія, цей механізм буде будуватися на міжнародній угоді, тобто не міжнародна угода є елементом самого механізму, а весь механізм, вся правова підґрунтя, все буде базуватися на міжнародній угоді, яка, власне, і дасть можливість створити таке підґрунтя, правове підґрунтя для конфіскації активів, як суверенних, так і приватних активів. Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день, що б ми не робили, це священна корова в усіх практично юрисдикціях. Вони всі оберігають ці активи. І поки не буде створено належних механізмів, правових механізмів, тому що ніхто не збирається діяти аналогічно, як робить наш агресор, всупереч міжнародному праву. Тому створюється, обговорюється саме підґрунтя для конфіскації таких активів. І ми віримо, що ми знайдемо це підґрунтя. Якщо брати, ми робимо те, що ніколи до того ніхто не робив. Ми посягаємо, можливо, Україна посягає там на ту ж таку священну корову, але ми мусимо це зробити. І ми вдячні всім тим, хто надає підтримку там інформаційну, консультаційну для запровадження таких механізмів. В той же час хочу сказати також, додати, що реєстр збитків, він вже на сьогоднішній день легітимний, вже до нього приєдналися, як було зазначено, 43 країни. І так, ще більше учасників зможуть приєднуватися. Але цей інструмент вже є легітимним, він вже не потребує додаткових якихось ще додаткового приєднання для його легітимності, не потребує додаткового приєднання країн. Тобто ми вже працюємо з цим. А щодо скепсису про те, що механізми механізмами, але потрібні реальні конфіскації. Дійсно, доля така є, ми його десь також частково поділяємо. Але, власне, він змушує нас рухатися вперед, шукати шляхи. Як було зазначено, що головне повинна бути політична воля, а юристи знайдуть шлях, яким чином цю політичну волю, власне, виконати. От. Тому я вдячна за коментарі, готова відповісти на запитання і готові до комунікації для продовження подальшої роботи. І ще один хочу зазначити коментар, зокрема, стосовно останнього.
про роботу Міністерства юстиції в частині стягнення активів. Ну, по-перше, не кількістю, а якістю, що можна брати. Так, дійсно, що кожна справа, кожна, яка розглядається у ВАКС, вона потребує величезних ресурсів, затрат, і причому не лише часових, тому що ми розуміємо, що всі ті активи вже давно намагалися приховати, сховати, передати третім особам, і ці всі факти істотно впливають, власне, на можливість такого стягнення таких активів. А багато є вже тих, там, ну, ви ж розумієте, що до суду ми можемо піти, коли є наявні підстави і обґрунтування. Просто так піти в суду, суд на, лише на підставі публікації про те, що всі знають, що він там підтримує агресію, не маючи ні підстав, ні доказів наявності активів, не маючи ні підстав, якісь належних доказів, які сприймаються судом, також ми не можемо звертатися. І ми розуміємо, що на кожну таку справу повинні бути абсолютно сильні докази. Тому що якщо потім ці справи будуть розвиватися в Європейському суді справ захисту людини, в інших інстанціях, ми просто дискредитуємо і як судову систему, як, так і самі рішення, так і, власне, всю процедуру конфіскація, ту адміністративну процедуру конфіскації, яка існує на сьогоднішній день. Тому що ми в себе її вже зробили, тому нехай в тому вигляді, яка вона є. І коли ми розмовляємо з нашими колегами, коли ми просуваємо спеціальний компенсаційний механізм, коли ми просуваємо ідею того, що повинні здійснюватися конфіскації, повинні створюватися правові механізми, вони першим ділом запитують, покажіть ваш механізм, покажіть, як він працює. Відповідно, ми повинні абсолютно всім способом демонструвати про те, що наш перш кількість – це чудово, але в першу чергу це повинні бути непорушні, якісні, з належним підґрунтям судові рішення, які виправдають, встоять і продемонструють іншим нашим колегам про те, що це потрібно зробити, що це можна зробити, і закликати до того, щоб вони це в тій чи іншій мірі зробили, відтворили в себе. Дякую. Дякую, пані Ірино. До вас запитання від пана Ярослава Сидоровича. Можливо, не дивіться, можливо, не запитання. Чаті також є. Так, то дивіться, можливо, не запитання. Справа в тому, що це наша третя дискусія. У нас ще буде 7 дискусій. По крайній мірі, ми запланували до кінця літа провести. І ми одну дискусію присвятимо, зокрема, реєстру. Тому що стосовно роботи реєстру, на сьогоднішній день є багато білих плям і, можливо, навіть певних питань, які треба буде, ну, враховуючи певний досвід, трошки змінювати. Тому що ні досвід Кувейту, ні досвід Палестини, ні досвід багатьох інших, він 100% не годиться для України, і ми повинні творити нові прецеденти. І далі у нас будуть дискусії 6-го, у нас будуть дискусії 15 червня, тому всі, хто зараз присутні в цьому чаті, повідомляю, ми будемо заздалегідь повідомляти і розширяти ті дискусії, щоб ми зосереджувалися на достатньо складних питаннях. Тут є питання, я на яке швидко відповім, хоча, можливо, це питання до Мін'юсту, але хотів сказати, що є перший указ президента, в якому, зокрема, Ірина Мудра очолює делегацію від України для створення нового договору з Польщею. І я думаю, що механізми, зокрема, репатріації активів, багатьох моментів, буде відпрацьовані на дружній країні з Польщею для того, щоб потім застосувати із іншими країнами. Тому що насправді механізмів немає. Це я вам можу впевнено сказати, як людина, яка була членом комісії 2005 року по поверненню активів злочинної влади Януковича. І ми побачили, наскільки це складно зробити, що ми не змогли багатьох речей, із-за відсутності, можливо, волі західних країн і відсутності певних наших механізмів в повній мірі здійснити. Деякі речі вдалося, але менше, ніж треба було. І тому, можливо, я і ініціював цей проект,
для того, щоб ми це бігли, бігли, дуже бігли, і потім не було оглядання назад, а що ж ми так мало зробили. Я впевнений, що ми зробимо більше. Дякую. Дякую, пані Ірині, за вашу працю і вам натхнення в тяжкій, але справедливій боротьбі. Дякую. Дякую, пані Ірині. Надаємо слово пану Ярославу Юрчишину, народному депутату України. Чи є з нами пан Ярослав? Я не бачу. Він зараз в посольстві, він під'єднається. Коли ага, добре, тоді можемо. Так, так. Тоді запрошуємо Олександра Лімонова, перепрошую, голова правління StateWatch. Я не ображаюсь, насправді, це дуже смішно, тому що ви дичі назвали так, як мене дійсно називають. Я був і Лімонов, і Лімінов. Насправді я Лімінов. Ні, Філімонов – це Сергій, це наш товариш з гонору. Дивіться, я постараюсь максимально швидко, тому що я бачу, що вже півтори години говоримо. Буду прямолінійним, перш за все. По-друге, буду говорити те, що знаю, в зв'язку з тим, що ми тримали і будемо тримати комунікацію з нашими міжнародними партнерами, посольством України в США, Міністерством юстиції, і аналізуємо безпосередньо ті кейси, що ініціюється Мін'юстом за результатами роботи РНБО президента. Ми знаємо там блокування активів, лише потім санкціонування, потім введення безпосередньо указом президента, і лише на основі цього Міністерство юстиції готує позови. Перш за все, про джерела забезпечення компенсації. Продовжую стверджувати одне ключове. Оці всі абстрактні цифри, там 350-400 мільярдів або один там скільки трильйонів, про що яку мову йде, приватних активів, про це треба все забути. От якщо ми стягнемо за декілька років, створивши механізми передачі грошей після продажу майна від наших західних партнерів нам, хоча б одну десяту від названих сум, це буде суперово. Я не буду казати, тому що це було офрек, але я так зазначу, що посол одного з наших, що знаходиться в столиці, одного з наших ключових геополітичних партнерів, от про ці 350-400 мільярдів абстрактних, зазначив нам наступне. Ці гроші розпорошені між різними юрисдикціями, перше. Країни між собою інформацію не обмінюються, друге. Третє, це дані на звітний період, це літо 2021 року. Якщо в той момент в найпотужнішій демократії світу знаходилось 38 мільярдів зарезервованих суверенних коштів Російської Федерації, то на початок війни їх залишилось 9. По відношенню можете порахувати самі. Тому у мене є величезні сумніви, те, що всі ті названі суми, скільки нам потрібно для того, щоб поновити нашу державу після повномасштабної збройної агресії негідників з півночі, а це не буде. Це, скоріш за все, будуть внутрішні джерела, плюс безповоротня фінансова допомога, можливо, кредити наших західних партнерів під нульовий відсоток і так далі. У мене особисто немає ілюзій. Ну, я абсолютно не вірю в те, що ми швидко, оперативно зможемо відновити країну за рахунок зазначених джерел для компенсації. Стосовно добровільності і примусовості. Ну, в громадському секторі, як і в політиці, є люди, які яструби, є люди, які голуби. Ну, мене чомусь, я жартую, не чомусь, то очевидно, чому. Відносять до яструбів. Я за максимально жорсткі рішення. Я вірю в добровільність сплат репарацій Російської Федерації тільки за умови, коли зберігається для них один єдиний ключовий принцип, який вони розуміють. Знаєте, в високорозвинених суспільствах демократіях панує сила правого, а в авторитарних, тоталітарних – право сильного. Якщо ми їх не змусимо добровільно нам, знаєте, добровільно-примусово заплатити ті кошти, які вони будуть платити, вони нічого це робити не будуть. Причому, якщо ми подивимося на весь спектр російських так званих опозиціонерів, які зараз розпрошені по країнам Європи і Сполучених Штатах, там теж немає монолітності, але розмова йде про те, що той же самий, що перебував за ґратами понад 10 років, пан Ходорковський, він каже, що немає проблем Російській Федерації за умови зміни режиму 50-70 мільярдів доларів щорічно виплачувати репарацію України. Це взагалі не праці ніщо. Я хочу нагадати, минулого року російський бюджет від надходжень нафти газу отримав 350 мільярдів. Це абсолютно не означає. Чому так багато? Тому що були високі ціни,
Ми ж розуміємо, як працює економіка, що, ну, типу, попит і пропозиція. Такого вже не буде. Зараз вже існує ембарго, нафтопродукти, ембарго по газу немає досі. І він навіть не потрібен, тому що Росія сама собі висила в ногу, як недосвідчений ковбой. Для мене є очевидним, що підрив трьох-чотирьох там вітвей, да, гілок, цей Nord Stream, це зробили Російська Федерація, тому що саме в той час проходили військові навчання ВМФ Російської Федерації над місцем, де проходять ці труби. І Росія втратила 90% ринку газового. Компенсувати ті історії про те, що вони там компенсують, або Індія, Китай і так далі. Ну, те є профільні експерти, з якими я, до речі, гарно спілкуюсь. Наприклад, є Михайло Гончар, з яким я писав спільний текст про Росатом, який досі не санкціоновано. Для мене ситуація зрозуміла. Але Росія має компенсувати, вона буде компенсувати. Ніякої добровільності не буде, їх якщо змусять, притиснуть, скажімо так, за горло, тоді вони зрозуміють, вони будуть оплачувати нам. Стосовно тих кейсів, що мене дуже цікавило, тому що, ну, так, в основному мене цікавить, знаєте, не теоретична або там нормотворча якась, а реалізація, імплементація тих норм, які закладено. Ну, там рік тому ж було ухвалено закон, зміни до закону про санкції. І поступово Міністерство юстиції, до речі, пан Ярослав зазначив дуже правильну річ, я йому щиро дякую і я повністю його підтримую, що штат Мін'юсту потребує підсилення, як кількісного, так і фінансового. Так, як є, так бути не може. Я вже декілька разів, декілька тижнів писав зі зверненням, з таким, ну, публічно, не публічно, до Офісу Президента Володимира Олександровича, у нього ж там є ключовий радник Андрій Борисович, підсилити Мін'юст. Ну, людей фізично не вистачає. Росія так глибоко запустила свої економічні пазарі в цілі галузі економіки, що ті люди, які знаходяться в там відповідному підрозділі Мін'юсту, плюс це вже згадана тут Ірина Мудра, ну, вони мають зашитися, там, вони мають жити на роботі 24/7. Нічого не, вони так нічого не бачать, ну, наскільки я знаю. Дуже багато роботи, дуже багато треба подавати. В чергове кину камінець в ідею, а хто придумав ці 10 днів про подачу позову, пам'ятаєте, в законі про санкції, те, що зараз хочу поміняти, зараз, типу, 10 днів дається. Це за 10 днів треба зібрати всі належні докази для того, щоб довести, що та чи інша особа, ну, російський олігарх, так званий. Хоча там олігархів, насправді, в Росії 3. 3-2. Як і хто придумав строк 10 днів? Ну, нереально. Стосовно кейсів, право приватної власності не порушене, але, ну, вибачте. Якщо, наприклад, там останній мій текст про сальдо, на дочку, перша інстанція винесла рішення і задовольнила частково вимоги Мін'юсту, ну, апеляція повністю. Дочка сальдо, отримуючи доходи, ну, там, взагалі мінімальні, я порахував 775 гривень в місяць, має у себе в руках безпосередньо корпоративні права на десятки, там, здається, одна товка була, чи прат, на мільйон гривень. Ну, це якби і першокурснику юрфаку зрозуміло, що це кошти набуті, вочевидь, не нею. І вони всі класно порозводили. Сальдо розвівся зі своєю дружиною, не спілкується. Сальдо не спілкується зі своєю дочкою. Дочка розвелася зі своїм чоловіком колишнім. При цьому чоловік, зять від теші, має чинну довіреність. Це просто аплодисменти Мін'юсту, що знаходять такі деталі, які доводять, що переважна більшість юридичних дій колаборантів, російських олігархів, ну, це повна нісенітниця. Ротенберг, Ocean Plaza. Мені цілком очевидно, що там вже був інвестиційний союз «Либідь», власницей ТРЦ. Очевидно, була політична домовленість, і Василю Хмельницькому, українському підприємцю, дали змогу вивести в «Аванта Інвест», чи якось так називається, товка нова. І дві третини відібрали безпосередньо у родин Ротенберги. І то Ротенберги перекинули на номіналів. Ці номінали є номінали, мені це все доводив. І ще там судове рішення, ну, по суті, мене зрозуміло, Шилков, ще один, там же ж кар'єр був по Шилкову. Це теж цирк на дроті максимальний. Вони, типу, за два дні до воєнної, до, ну, повномасштабної війни передають корпоративні права, якісь пані Ільтьо. І вони не можуть зареєструвати цей продаж корпоративних прав,
тому що почалася війна і не працювали реєстри. Ну, слава Богу, ми отримали потрібне рішення. Було згадано по Альфа-групу. На самому початку я скажу так: вочевидь, у них так чи інакше заберуть активи. По Моршинській там дуже непростий і хитрий кейс. Вони були власниками, там IDS Ukraine, власниками є не тільки Фрідман, Авін і ну, Косого, це він більше до банківського сектору, до Альфа-банку стосується. По Моршинській вони володіли там 56%. І вони технічно подарували 7% акцій уряду Грузії і зменшивши свою частину до 49%. І зараз іде такі якісь незрозумілі політичні ігри. Ми всі чітко розуміємо, що це політико-правові рішення, що це не виключно про юридичну складову. І ті люди, які мені апелюють, що все має бути згідно межах і спосіб передбачення законодавства, да, безумовно, Конституція правильна і так далі. Але чи всі ми розуміємо, що жодна міжнародна безпекова інституція не уможливила Україну від нападу Росії в 21 столітті. Жодна. Всі там ООН, Генеральна асамблея і так далі. Це просто ні про що. Знаючи, скільки у нас людей знаходиться в полоні, військовослужбовців, і скільки вже загинуло, тому що я спілкуюся з Міністерством оборони і там, з одним підрозділом. Я скажу так, ми маємо створювати нові механізми, як і міжнародного правового співробітництва, так і всередині держави. І те, що у нас є Міністерство юстиції, який безумовно за політичного дороговказу, карт-бланш, називайте будь-як, показує, що потрібно оперативно конфісковувати меж чинного законодавства майно, ну дякуючи Богу, що у нас є такий Мін'юст. Дай Бог, щоб працювали всі інші міністерства. Ну і наостанок про міжнародні активи, які належать нашим колаборантам кумам Путіна, наприклад, яхта Медведчука. Оце така чергова історія, яку я буду розбирати. Просто вам розкажу, що декілька місяців тому співробітники Нацагентства з розшуку менеджменту активів, жировуюча компанія, ну там їх всі, ті, хто не прийшов до нас на тимчасову слідчу комісію, яку очолює Железняк, поїхали в Хорватію оглядати яхту. Як ви думаєте, вони оглянули яхту? Вони там майже тиждень пробули. Нікому нічого не сказали, що їх не допустили до яхти. Приїхали сюди без результатів. Ну, а ми ж з вами ну, не живемо в сферичному вакуумі і орієнтуємося виключно на там, юридичну матерію. Ну, життя є життя, ну, прагматизм, так? Для того, щоб допустили до яхти, вочевидь, треба було поговорити завчасно, якщо ви не можете напряму, то через своїх старших партнерів, що вас допустили хорватські правоохоронці. І домовленість така була. Просто дехто з'їздив в Хорватію, ніби на відпочинок, і повернувся. Тому треба от думати. І от ще один прекрасний ілюстративний приклад. Міністерство юстиції, коли готує позови, вони ж розсилають запити по різним органам публічної влади. Ну, це служба зовнішньої розвідки, БЕП, СБУ, НАБУ і так далі, для того, щоб консолідувати всі належні докази, щоб прийти в рамках адмінрозгляду з позовом безпосередньо до ВАКС. Так якщо всі органи адекватно структурують свої відповіді і надсилають, то АРМА знаєте, як робить? От просто взяли, вивели ніби з мішка інформацію, а ви самі розбираєтесь, сміються там і так далі. Того в мене виникає дуже багато запитань, наприклад, до АРМА. У мене є велика похвала в сторону Мін'юсту, дійсно класно працюють. Я не до кінця розумію позицію деяких суддів ВАКС. Загалом ВАКС – чудова інституція. Деякі позиції досить окремих суддів досить дивні. І причому, ви знаєте, тут не можна сказати, що вони якось заангажовані кимось і так далі. Тому що вони можуть, от я поясню, вони ж трійками розглядають. От один суддя, нехай буде це Іванов, він по одному кейсу пише окрему думку. Я читаю цю окрему думку і думаю, боже, ну, типу, з якого космосу це написано? Потім, я займаю протилежну сторону. Ну, очевидно, що треба забрати актив. Наступний кейс через 2 місяці. Ця ж людина всупереч позиції двом колегам пише абсолютно от так, як я думаю. І я не можу зрозуміти, як так, але насправді дуже чудово, що випрацьований механізм. Він найбільш ефективний і найбільш, скажімо так, оперативний.
Тому що в рамках кримінального розслідування, поки буде доведено те, що склад кримінального діяння в тих чи інших осіб існує, як додаткова санкція, конфіскація майна, ну це можна типу роками ходити, ну бігати, знаєте, колами і не отримувати результат. Ну, у нас ще є третій механізм через Верховну Раду, але також це точковість ні до чого. На мою думку, саме ось цей механізм найкращий. Можна дуже довго дискутувати стосовно того, як його покращувати потрібно. Тому що ну, в світі не існує ідеал, до нього можна лише прямувати, знаєте, дивитися на нього і намагатися досягнути. Але ми готові до співпраці з колегами, якщо комусь цікаво, ми безпосередньо працюємо, ну, співпрацюємо з Мін'юстом, там і небагатих, і Іриною Мудрою, і з іншими органами, які тим чи іншим чином розслідують кейси. Ну, а загалом то це зараз так виходить, що БЕП, тому що реєструється по 212, 209-й. Ну, легалізація коштів отримана незаконним шляхом, або умисна несплата податків. І таким чином, будемо відвертими, просто притримують актів, а потім вже готуються безпосередньо всі інші, як вони кажуть, мероприятия для того, щоб конфіскувати. Але не в рамках кримінального провадження, тому що в рамках кримінального провадження це можна боротися руками. Дякую. Дякую, пане Олександре. До вас запитання від пана Ярослава. Ну, можливо, не запитання, а коментар. Дякую, пане Олександре. Ви дійсно можете багато розказувати, бо в темі мене буде пропозиція, тому що дійсно механізми законодавчі треба покращити. І ми залучили достатньо фахових юристів і з України, і з західних, щоб впроваджувати кращу практику. Тому що мене особисто тривожить та ситуація, що ЄСПЛ рік тому зупинив всі справи проти України, зрозуміло, повномасштабна війна. Однак, коли відновить, щоб ми не програвали справи, яким ми аплодуємо. І певний аналіз юристів говорить, що 50-50, ми можемо і програти успішні справи. Тому чистота законодавча, чистота доказів має бути ідеальна. Оце зауваження. І, власне, дякую вам. І в нас ще, наскільки я розумію, ну, два спікера, я не знаю, чи Ярослав під'єднався, ще не написав мені, передаю слово модератору, вибачаюся. Дякую вам. Готові до співпраці. Мої контакти у Івана Городицького точно є. Ми дружимо більше 10 років. Щиро вам дякую за вашу роботу. Дякую за ваш виступ. Він такий живий, неординарний. Дякую, пане Олександре. До слова запрошується Павло Демчук, юридичний радник Transparency International Ukraine. Всіх вітаю. Дякую за запрошення на цей захід. І, власне, ми під час попередньої доповідачі підійшов до проблеми АРМА і проблеми управління конфіскованими активами. Взагалі, якщо розглядати санкційний механізм, то АРМА має до нього різне відношення. По-перше, це як розшук активів, так і за законом про санкції вони можуть управляти вже конфіскованими активами, але найчастіше АРМА саме залучається у тих кримінальних провадженнях, які реєструються органами досудового розслідування, в яких накладаються арешти на майно, яке належить, ймовірно, під санкційним особам, і потім передається в управління. І з цим, власне кажучи, виникає низка проблем, які, на жаль, базуються на, спершу на нормативній невизначеності, а також на фактичних діях працівників АРМА, які я спробую подивитися крізь призму книги «Вища вірність. Правда, брехня і лідерство» авторства Джеймса Комі, директора, колишнього директора Федерального бюро розслідувань США, яку жваво обговорюють в правничому середовищі. Власне, її автор розглядає питання справедливості, вірності праву та професійності правоохоронців через різні ситуації, які виникали в його житті. І учасники одного із обговорень цього заходу, фахівці у сфері кримінальної юстиції, вони поділили ці категорії як особистість, команда та інституція. І якщо розглянути ці складові, так би мовити, успіху на прикладі АРМА, то проблеми можуть виникати із двома з трьох цих складових. Адже, по-перше, АРМА як позбавлена особистості, яка була б відібрана за результатами прозорого конкурсу та представляла б агентство на всіх рівнях, так і має недосконале законодавство, яке регулює її функціонал. І все це, безперечно, впливає на команду, яка працює в агентстві.
Однак сфокусуємося на невеличкому аспекті функціонування АРМА, а саме управління підсанкційними активами. Першою проблемою, видається, є те, що закон України про санкції, профільний закон, він не має чітких положень про те, як визначається спосіб управління активами, які стягнуто в дохід держави. Адже рішення Вищого антикорупційного суду про стягнення в дохід держави активів у день набрання ним законної сили надсилається Кабміну, який вже визначає суб'єкта, порядок і спосіб його виконання. А вже Кабінет міністрів України може доручити тимчасове управління цими активами як АРМА, так і Фонду держмайна України, військовим адміністраціям або іншим органам державної влади. При цьому щодо окремих активів, які звернуті в дохід держави в порядку закону про санкції, міг бути застосований арешт відповідно до кримінального процесуального законодавства, і ці активи могли бути передані до АРМА для здійснення заходів з їх управління. Наприклад, зараз АРМА управляє активами підсанкційних Михайла Шелкова, Віктора Януковича, Олега Дерипаски та інших. І окремі з цих активів вони були передані також і до Фонду державного майна України в порядку частини 3 статті 5 з позначкою 1 закону України про санкції. Фонд держмайна, він повідомляє, що вони комунікують із АРМА щодо ефективного способу управління вказаними активами та усвідомлюють наявність проблеми, що забрати активи з АРМА можна через скасування арешту майна у кримінальному провадженні. Однак, чи будуть підстави для скасування арешту майна, буде вирішувати слідчий суддя в кожному провадженні окремо. І нагадаю, що підставами для скасування арешту майна є те, що відпала потреба в арешті, а арешт зазвичай накладається з метою забезпечення речових доказів у кримінальному провадженні, або ж арешт було накладено необґрунтовано. Тобто все це так звана юридична казуїстика, вона все ж таки повинна бути ретельно врегульована в законодавстві, щоб потім ми не слідчі судді не поєднували якісь непоєднувані речі, а могли спокійно скасовувати арешти на це майно, або ж ці арешти скасовувалися автоматично. І така пропозиція, до речі, зараз перебуває на розгляді в парламенті. Інша проблема, яка пов'язана із управлінням підсанкційними активами, є оперативність проведення конкурсу на управителя майна. Повторюся, що АРМА управляє активами, які передаються в рамках кримінальних проваджень. Тобто, хоч справа може стосуватись діянь підсанкційної особи, але законодавством України не передбачено передачу до АРМА активів, які не фігурують у кримінальному провадженні або ж в провадженні щодо цивільної конфіскації. І за загальним правилом, після надходження ухвали про передачу АРМА майна в управління, вона повинна виконати комплекс заходів, які пов'язані з підготовкою до конкурсу на визначення управителя. Тобто оглянути актив, перевірити відповідність відомостей, наведених в ухвалі, фактичному стану майна, і на це витрачається достатньо великий час від 2 місяців до півроку. На жаль, АРМА не завжди може обґрунтувати нормально причини, чому саме стільки часу витрачається на підготовку до конкурсу. Тому слід ці строки нормативно врегулювати і визначити сам перелік підготовчих дій, щоб уникати зловживань у майбутньому. І знову ж таки, якщо арешт на ці активи буде скасовано для того, щоб їх міг реалізувати фонд держмайна, то зусилля АРМА на проведення конкурсу з відбору управителя, вони фактично будуть витрачені даремно. І ці витрати державних ресурсів, вони не будуть ніяк потім виконані. Третьою проблемою, яка пов'язана з заявленою темою, є відсутність порядку проведення конкурсу та формалізованих критеріїв відбору переможців. Фарма повідомляють про те, що їхній порядок, який раніше існував, щодо проведення конкурсного відбору управителів активів, тобто той бізнес, ті фізичних осіб, підприємців, які можуть управляти і забезпечувати схоронність майна, наприклад, там укладати договори оренди, як це могло бути з Ocean Plaza чи з іншими активами. Цей порядок, він був скасований у зв'язку із внесенням змін до закону України про публічні закупівлі. Адже саме на цей закон відсилає профільний закон про АРМА, що саме в порядку цього закону повинен здійснюватися конкурсний відбір управителя активами. Але закупівельні норми складно застосувати до відносин визначення управителя арештованими активами, оскільки вони мають іншу природу. І ціна, яка за загальним правилом, за законодавством про публічні закупівлі, вона є основною, вона при виборі управителя не має значення, адже оцінюється насамперед якість можливого управління активом, щоб забезпечити його схоронність. І тому зі всього законодавства про публічні закупівлі до цих відносин можуть бути застосовані хіба що загальні принципи, які визначені у статті 5 цього закону. Це, наприклад, добросовісна конкуренція серед учасників, відкритість та прозорість на всіх стадіях закупівель, запобігання корупційним діям і зловживанням.
На жаль, ці засади не застосовуються фактично ніяк, оскільки управителів майна визначають одноособово уповноважені особи АРМА. АРМА заявляє про те, що над діяльністю цих уповноважених осіб наглядає дорадчий орган, який рекомендує за результатами конкурсу відбирати того чи іншого управителя. Але всі ці речі нормативно не врегульовані, а визначені лише внутрішнім наказом АРМА уповноважених осіб. І з умовою, що кожна із таких осіб буде відповідальною за організацію та проведення конкурсних відборів. В чому ж проблеми такого підходу? По-перше, вимоги до документів, які можуть подавати зацікавлені особи, нормативно не визначені, а вони вказуються в кожному окремому оголошенні про проведення конкурсного відбору на сайті АРМА. По-друге, строки прийняття рішень про оголошення конкурсу, а також інші питання, що пов'язані з його проведенням, так само нормативно не врегульовані. Відсутні критерії та методологія оцінювання пропозицій учасників конкурсу. Тобто все це належить до дискреції АРМА. Зрозуміло, що будь-які дискреційні повноваження, вони повинні бути обґрунтовані, і вони також приймаються з дотриманням принципів права, але все ж таки, якщо відсутні якісь конкретні критерії та методологія, оцінити законність дій уповноважених осіб буде складніше. І хоча уповноважена особа є формально незалежною, але важко змоделювати ситуацію, коли вона не дослухається рекомендацій дорадчого органу, в складі якого може бути її керівник, якщо цей дорадчий орган, який формально не несе жодної відповідальності за прийняте рішення, буде тиснути на уповноважену особу, щоб передати управління, наприклад, якомусь вигідному для конкретного посадовця суб'єкту. І, звісно, що все це негативно впливає на зацікавленість бізнесу до участі в конкурсах на управителів майна. Переходячи до того, що ж можна змінити в управлінні під санкційним майном, тому що все ж таки ми є прихильниками того, що насамперед державні службовці, вони діють на підставі закону, і вимагати від державних службовців за загальним правилом особливо творчого підходу до виконання своїх повноважень є неправильно, адже таким чином ми можемо мати як творчий підхід, який буде сприйматися позитивно суспільством, так і творчий підхід, який може сприйматися негативно суспільством. Більше того, якщо ми говоримо про АРМА, то АРМА – це завжди речі, які пов'язані із майном осіб, які є фігурантами кримінальних проваджень, але вони ще не є засудженими особами, і це майно потенційно може бути передано, повернуто власникам, коли якщо арешти будуть скасовані. І особливо, якщо ми говоримо про підсанкційне майно, яке вже звернуто в дохід держави, то держава, власне, є зацікавленою в найбільш його ефективному використанні і збереженні цього майна для того, щоб потім ефективно його або реалізувати, або продовжити його використовувати у власних цілях. Але все ж таки АРМА використовується в санкційному механізмі щодо майна на етапі, коли кінцевого рішення не винесено. І, звісно, поки ще рішень не було в ВАКСу про відмову в задоволенні позовів повністю, але такі рішення, зокрема, не можна заздалегідь згадувати, тому що Вищий антикорупційний суд є так само органом правосуддя, і він приймає рішення на підставі тих матеріалів, які йому надані учасниками судового розгляду. І тому для того, щоб якісно управляти під санкційними активами, потрібно вирішити як загальні проблеми, які стосуються роботи всієї АРМА в цілому, так і спеціальні проблеми, які стосується конкретно санкційного законодавства. По-перше, це слід завершити конкурс відбору керівника АРМА, в ході якого слід відібрати компетентного та доброчесного керівника. Адже вже тривалий період часу цей конкурс все ще ніяк не може закінчитися, і постійно керують АРМА тимчасово виконуючи обов'язки керівника, а це означає, що орган і його керівник більшою мірою залежний від влади, оскільки він може бути замінений в будь-який момент. Натомість, за законом про АРМА, керівник АРМА, який відібраний за результатами конкурсу, має гарантії незалежності, в тому числі неможливості строковості його призначення. Так, тобто, коли особа певний період часу перебуває на посаді, і вона знає, що її можна звільнити за виключних обставин, які визначені в законі, вона все ж таки буде більш незалежною від влади і від вказівок влади, якщо особливо вони можуть бути, ймовірно, незаконними. По-друге, слід досконалити процес управління арештованими активами. Цього можна досягти як розробкою підзаконного нормативного акту, який би визначав як організаційні процедури проведення конкурсу, так і критерії оцінювання відповідності потенційних управителів кваліфікаційним критеріям.
І в профільному законі про АРМА слід зазначити, що законодавство про публічні закупівлі для конкурсів на визначення управителя поширюється лише в частині принципів здійснення публічних закупівель. Ну і щодо санкційного законодавства, то корисною буде формалізація процесу виконання рішення у санкційних справах. А саме в законі слід визначити, який орган уповноважений його виконувати, яким чином та в які строки, і що робити із накладеними арештами і іншими заходами забезпечення щодо цього майна. Тому я буду на цьому я буду закінчувати, оскільки в нас час вже підходить до завершення, не хотілося б затримувати всіх учасників дискусії. Дякую ще раз. Дякую, пане Павло. Дякую за ваші роздуми і рекомендації. І завершальне слово надаємо пану Ярославу Мар'яновичу для підведення коротких проміжних підсумків і наступного моста. Ну, по-перше, дякую, Лідія. Дякую всім, хто під'єднався. І хочу звернутися, перше, до Вікторії Кер. Британія, хоча Україна 12 травня минулого року Верховна Рада прийняла закон про конфіскації, але реально перша конфіскація, ну це не конфіскація, а добровільна здача відбулася в Британії, коли клуб Челсі отримав іншого власника, а кошти отримав не Роман Абрамович, а вони знаходяться в Берклі-банку на рахунку і Майку Тенроуз, якому доручили створити благодійний фонд, фактично дав певні пропозиції, цей благодійний фонд формується. Сума точно не знаю яка, бо продаж відбувся за 4 мільярди 250 мільйонів фунтів стерлінгів, але частина пішла коштів на підтримку самого футбольного клубу Челсі. І чому це важливо? Тобто, якщо є королівський клуб, і він має існувати, то влада може зробити певні кроки. І от ті кроки якраз в тому, що є певні активи, які Британія може внести в компенсаційний фонд для компенсації в рамках створеного реєстру. Власне, дякуємо в цьому плані за лідерство Великої Британії. Прикро, що поки що не прийнято відповідний закон. Ми слідкуємо за тими дискусіями по конфіскаціям, зокрема, і по активах Центробанку Росії, які є в фунтах стерлінгах. Але якщо Британія це зробить, це буде дуже сильний прецедент, і це буде дуже правильно. Тому що суверенні імунітети треба, вони для добросовісних країн, для країн, які підтримують міжнародне право і дотримуються. Але якщо цинічно повністю міжнародне право зломане, то як можна забезпечувати їм певні гарантії? Тому я думаю, час тих змін, він настав. І я б не поділяв, скажімо, такого сумніву. Власне, для того ми і працюємо, щоб змогти зробити, щоб Росія відповіла, економічно відповіла. Можливо, Путіна свої думки в голові, але ті, хто біля нього, вони заробляють. І вони заробили. І на 152 мільярди доларів збагатились російські олігархи від цієї війни і продовжують збагачуватися. І вони мають відповісти економічно. От для того треба працювати юристам. Я говорю за світлу сторону, щоб юристи переходили на світлу сторону, тому що багато юристів, ну, заробляють гроші, захищаючи росіян, захищаючи їхні статки. У них є статки, щоб поділитися і заплатити, але, власне, потрібно не тільки от реєстр збитків, тільки Україна понесла збитки. Збитки понесли і, зокрема, багато західних компаній, які вийшли з ринку Росії у перші дні, продемонструвавши те, що цінності важливіші за заробіток. Але не всі країни це зробили, на жаль.
Але ті, що зробили, я би казав, велкам, запрошуємо на відбудову України. Тому що перемога буде, і відбудовувати Україну треба буде, і нам важливі, власне, друзі, ті, які не заробляють на крові. А ті, хто продовжує заробляти в Росії, ми не хочемо пускати на поріг України, щоб вони заробляли на відбудову. Такий меседж важливий. Важливо ухвалювати закони. Демократія – це процедури, це виконання законів і судові відповідно рішення. Ясне діло, то, що Швейцарія сказала, ми не будемо займатися експропіаціями, це правильно. Тому що експропіація – це не демократично. Це треба робити по законах, і закони треба приймати. І треба думати, тим більше, що є певні прецеденти. І з Афганістаном. Не обов'язково конфісковувати активи. Їх можна перекваліфіковувати чи депонувати і направляти на репарації, так як це було з активами, скажімо, Іраку, які передавалися Кувейту, з іншими ситуаціями, які були на Кубі, які були з Венесуелою. Оці невеликі прецеденти, можливо, вони ще не досконалі, мали би стати основою для репарацій. Я тішуся, що є рішення 44 країн про створення юридичної особи реєстр. Є одна позитивна, дуже позитивна річ, що Україну не будуть звинувачувати, що якщо ми вам дамо гроші, то у вас там корупція їх з'їсть, бо кошти будуть ділити міжнародні експерти, які будуть, зокрема, в борді цього реєстру. Звичайно, є певні моменти, що до кінця статут не чітко прописаний, не до кінця зрозуміло критерії, і, звичайно, ключова позиція – це 24 лютого. Повірте, 411 мільярдів, які визначив другий оцінці Світовий банк, це оцінка збитків після 24 лютого, після повномасштабного, але війна в Україні триває з 19 лютого в Криму, з 20 лютого 2014 року на Донбасі. І є оцінка до початку повномасштабного 106 мільярдів доларів – це нанесені збитки по Криму. Оцінка достатньо ретельна Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. 76 мільярдів – можливо, більша сума, але те, що було останнє оцінено, це нанесені збитки по в окремих районах, там Донецької, Луганської області, не тільки окремих, а ті, що і визволялися, і сумарно це 600 мільярдів потрібно Україні на компенсацію збитків. Це величезна сума. І було би дуже прикро, погано, якщо демократія не забезпечила би відповідальність країни-агресора. Тому що це ящик Пандори відкритий. І якщо не буде відповідальності, економічної відповідальності, такі ситуації в світі можуть повторюватися. На жаль, ми, українці, такого раніше не особливо відчували. Та війна, яка була Конго, там Руанда, Уганда, страшна війна, дуже багато загинули. Але ми знаємо, 20 років тривав процес судовий по репарації. І аж 315 мільйонів доларів суму, яку отримало Конго. Це менше 3%, ніж вони заявляли. А загинуло там дуже багато людей. Точної цифри невідомо, мінімальна оцінка 2,7 мільйони осіб загинуло. І напевно, все-таки міжнародні механізми мають бути, щоб таких воєн не було. І ми знаємо, група Вагнера заробляє в Африці, добуваючи золото, вбиваючи місцевих жителів, і це, що було вбиті, зокрема, китайці. Тому що це економіка ними рухає. Вони на тому заробляють, і якщо нема відповідальності, вони продовжувати це хочуть. Тому я говорю про
економічний, другий економічний фронт, але економічний фронт, він неможливий без юристів, фахових юристів, міжнародних юристів, які розуміють тонкощі і можуть знайти механізми відповідальності, абсолютно правові, чіткі, які дадуть можливість забезпечити справедливість. Отака, таке моє резюме. Всім дякую. І, звичайно, Шиманський Карлу дякую за абсолютно правильні, чіткі меседжі. У нас вже це другий виступ з Сполучених Штатів. З розумінням є певні механізми, різні механізми, які можна застосовувати. Ми, звичайно, хотіли, щоб Росія була визначена країною спонсором тероризму, і багато би вже механізмів просто би запрацювало дуже потужно. Я вірю, що це станеться, і Росія відповість. Дякую. Можливо, у когось запитання є, ми трошки перебрали по терміну, але дякуємо організаторам Асоціації правників України за можливість провести цей круглий стіл. Дякуємо всім учасникам і до наступних зустрічей. До побачення.